розгубилась. Є. Добрий день, Наталя. Добрий день. Чудово виглядаєте. Дякую. Вітаю вас з тим, що ви успішно завершили програму «Професія нумеролог». Дякую. Розкажіть трішки про себе, чим займаєтесь. На даний момент я не працюю. Працювала консультантом дитячих тварин. Зараз не працюю в зв'язку з тим, що дитина потребує трошки уваги. І взагалі в мене в цьому році такий, скажімо, момент настав, що хочеться вийти на віддалену роботу і більше працювати по своїм інтересам. Ну і так почалося з того все. Угу. Прийшла яка багато... вас... Прошу? Так, прийшла багато... Трішки впав. Вибачте, в мене проблеми трохи з камерою. Прийшла багато марафонів по інтернет, маркетингу і так далі. І зупинилась на тому, що мене цікавить, це більше нумерологія, астрологія. І, ну так скажем, вирішила в цьому напрямку рухатися. Угу. Яка у вас була ситуація до початку курсу? З чим ви прийшли на цю програму до Світлани? Можливо, якісь питання у вас були, з чим ви хотіли вирішити? Звичайно, чи просто... Так, звичайно, була спочатку саме така глобальна ціль – це самореалізація, тому що все життя щось працюєш, а якби не бачиш, ну, скажімо так, свого внутрішнього покликання. Тому хочеться вже стати, скажімо, на ту дорогу самореалізації, тобто своїх інтересів, і це мене завжди цікавило, нумерологія, ну, тобто ще з дитинства цікавили цифри і числа, їх значення. Тому було така, скажімо, ціль, я ціленаправленно шукала школи нумерології, дуже довго їх шукала, і було кілька варіантів. Я підбирала школу Світлани Чебанюк, я знайшла в інтернеті, прийшла її вводний курс, ну і на цьому закінчилось все. Я якби зупинилась, потім довший час не поверталась до цього. Вже думала інші варіанти розглядати, але потім прийшло повідомлення, чи це від вас, здається, що є можливість пройти повний курс, ну і на цьому, скажімо так, і вже почала розглядати, да, цей варіант. Ось тепер я, скажімо так, з вами. Угу. Зрозуміло. А були якісь, бо ви почали казати, що довго розглядали курси. Які саме сумніви у вас були? І в чому врешті-решт вибрали наш курс? Я зрозуміла ваше питання. Це були дуже багато русскоязичних сайтів, і з ними не було такого, скажімо, контакту, тому що йшли через кураторів, тобто напряму поспілкуватися з людиною, яка створила свою школу, не було такої можливості. Тут я побачила, що Світлана дає так структуровано, чітко, і є можливість з нею конкретно поспілкуватися, це раз, а по-друге, що мене дуже сподобалось, те, що можна буде, що це українське, скажімо, людина з України, і українські можливості оплати були. Ага. Тобто через банк, тому що це теж для мене створювало деякі проблеми. В інших сайтах я не могла оплатити, а тут легко, просто все так чітко. Ну, і значить, це моє, як то кажуть. Ага. Що ще вам сподобалось? Ви сказали, що сподобалось в процесі навчання. Що ще сподобалось, крім того, що Світлана, саме Світлана, там ви можете з нею поспілкуватися? Багато моментів. По-перше, я ж дуже чітко, грамотно, логічно викладений матеріал. Можна, так як я не вивчала, я тільки так поверхово ознайомлена була, а глибоко і ніколи так не вникала. Тут можна новачку, так як я, самих азів, легко і доступно подачі матеріалу можна зрозуміти. Це раз. По-друге,
От, збилася з думки. По-друге, бо, Що ще, я запитав, що ще сподобалось в процесі навчання? Перше, Світлана на зв'язку. Так. В друге, структуровано. Так, зворотній зв'язок. Це теж дуже важливо грає роль, щоб практично відразу можна почути відповідь на своє питання і не потрібно чекати. Дуже є, звичайно, і онлайн можна зайти, поспілкуватися, і в чаті. Також мені ще сподобалось на домашні завдання. Завжди є зворотній зв'язок, чітко і логічно пояснюється, які допущені помилки, де допрацював, де не допрацював. І це теж дуже грає велику роль, тому що, я ж кажу, так як новачку не завжди дається зрозуміти суть, а тут Світлана якби направляє в потрібному напрямку. І це теж дуже грає велику роль. Клас. Які для себе отримали результати після проходження для мене програми? Було на початку програми, взагалі я, коли почала вивчати, для мене було таке, скажімо, відкриття. Я зрозуміла, куди мені потрібно рухатись, тому що відчувала завжди всередині якусь енергію, і вона, ну, я взагалі дуже чутлива людина, відчуваю все навкруги, і мені це трохи заважало. Я не могла зрозуміти, з чим це пов'язано, як це, куди його направити. Тут я зрозуміла свою ціль, вона підтвердилась, то, що я, як то кажуть, внутрішньо відчувала, що є якась сила. І ось тут, якби для мене це було інсайтом, я дуже, дуже глибоко це переживала. І, ну, і, звичайно, є, Світлана мені допомогла зрозуміти, якому, куди мені звернутись, тому що нумерологія дає якби інструмент зрозуміти, що саме, ну, якби в структурі людини, а відповідно ще є інші науки, які допомагають розібратися і допомогти цю проблему вирішити, тому що нумерологія, вона не завжди вирішує деякі питання. Ось в даному випадку це так сталося. І мені потрібно ще більш глибше. Ну, я взагалі так вивчаю трошки езотеричні науки, а мені потрібно буде звернутися до людей. Ну, я не знаю, чи ви з цим знайомі, можливо, так, які вивчають минулі життя, і відповідно там в мене сидить моя проблема, яку треба вирішити. Угу. Дуже цікаво. Так. Да. Ще якісь інсайти, ще результати. Це я так зрозумів, що в принципі питання, за яке ви шукали там впродовж життя, яке вас непокоїло, ви тут зрозуміли, що це таке, і тепер знаєте, де далі йти, що з ним робити. Да. Намалювався шлях, стратегію ви отримали. Були якісь ще відкриття? Ну, таких глобальних ні. Напевно, просто оце єдиний. Єдиний ваш фокус. Ну, так, такий глибокий. Ну, і, звичайно, я ще переконалась в тому, що не всі люди так відчувають, як я. Бо ще я думала, що всі люди так щитують і можуть розуміти, тому що в мене було завжди непорозуміння з деякими людьми, і я не могла зрозуміти, ну як, я ж чувствую, а чому ти мене не чувствуєш? Ну, тобто, виходить, що не всі люди це вміють робити, відчувати так. І це теж, я вже можу тоді, відповідно до інших людей, ставитися вже по-іншому, тобто розуміти їх з іншої точки зору. І, відповідно, також до своїх знайомих, рідних, я вже проаналізувавши їх, вже можу бачити їх слабші, сильніші сторони, і спілкування вже, і комунікацію, вже направляти в тому напрямку більш так м'якше,
як то кажуть, не говорять собі, не говорять другим. Ну, тобто, так, виходить, да. Так, зрозуміло, дуже цінно. Наталя, що складного було? Що складного для вас в навчанні було? Складного, ну, були, так, звичайно, деякі моменти, суто по домашнім завданням, математичні деякі моменти, що я просто, можливо, неправильно десь, ну, так, це не дуже є складно, але взагалі з математикою я не дуже дружу. Треба трошки глибше посидіти, тому що розрахунки потрібно чітко робити, щоб не помилитися. Це дуже важливо, щоб подати гарно і правильну інформацію. З цим трошки складніше було, а легше, навпаки, пояснювати і вникати в суть. Тобто давати трактовку мені було легше порівняно з іншими людьми. Ну, напевно, це все так. Ну і, звичайно, було ще такий момент, що трошки завжди я стараюсь, ну, я взагалі така людина відповідальна, дуже переживала, чи встигну я вкластися, тому що, думаю, 50 років і 60 днів, це трошки так впритик, і переживала, що, можливо, це я не вкладусь, але все, слава Богу, вирішилось. Так, ви дуже швидко, до речі, все вклалися в термін. Раніше, ніж потрібно. Якщо засумувати і підсумувати, то що найцінніше для вас було, якщо ми зараз назвемо раз, один, два, три? Тобто, от давайте по пунктам, найцінніше для вас з цього курсу, що ви для себе взяли? Найцінніше, звичайно, це інформація, тому що ця інформація, я так зрозуміла, унікальною. Її, ну, практично не знайдеш на жодних інших, взагалі, в інтернеті. Багато людей подають цю інформацію так, там кусочок, нема такого чіткого і структурного викладу. Ну, тобто, Світлана, бачу, вклала сюди душу і багато роботи тут зроблено, дуже все правильно. Це найцінніше, що от інформація, і вона, тому що ця інформація ми ж передаємо іншим людям, не нашкодити іншим людям. І це я вважаю дуже правильно. Це раз. По-друге, найцінніше те, що я зрозуміла себе. Я вже знаю, що і як потрібно для себе, куди рухатися, щоб робити. Звичайно, і для інших своїх рідних в мене є вже, скажімо, інформація про їхню структуру. Тобто дуже важливо, от, ще такі, ви кажете, які інсайти були, я згадала, от, на рахунок дітей, багато Світлана говорила і про своїх, і про інших. І от дійсно дитина, ну, так як кожного практично мама є своя дитина, яку вона любить. І багато діток зараз є дуже теж чутливим, тому що 2000-ні роки вони дають таку от цю чутливість, і не завжди ці діти направлені на чувства. І ось це дуже грає велику роль, тому що багато батьків не розуміють цього, і тут є можливість вже правильно спілкуватися з своєю дитиною. Ну і відповідно, так як я працювала в школі, це теж дуже грає роль. Правильно вистраювати свої відносини з іншими дітьми, щоб не руйнувати і не ламати їх психіку. Це теж дуже є цінним. Цінним, звичайно, є взагалі ваш курс. Він допомагає багатьом людям, навіть якщо не тільки в професійному плані реалізуватись, а взагалі зрозуміти свою суть. І вже в цьому напрямку правильно рухатися. Ну і, звичайно, цінним те, що в мене, як кажуть, новий вид заробітку. Для мене це теж дуже важлива роль. Я розумію, що це тільки як ази, бази, оцей курс, тому що є ще сильніші, глибші, але вже можна ще ось починати. І це дуже багато дозволяє
вийти на той рівень, не працюючи на когось, забезпечити себе і своїх рідних. Дуже цікавий зворотний зв'язок. Дякую вам, Наталія. Скажіть, ви як вчитель або як працювали в школі, яку б ви нам поставили оцінку? І чому таку? За курс. По 10-бальній. По 10-бальній, так, то звичайно, десятка, тому що я ж кажу, це дуже у вас все чітко, грамотно, логічно, структуровано і все, як то кажуть, так, як я і люблю, тому що я теж така людина, я все по полочкам розложити. Все, а тоді вже нема такого хаосу. Я просто проходила марафон іншої нумерології, то там все на купу, і того трошки, і того трошки. І я не могла розібратися навіть в елементарних речах. А тут раз-раз і вже можна буде. Це дуже грає велику роль. Дуже дякую за зворотній зв'язок. І наостанок, що ви побажали людям, які планують вчитися у Світлани? Вірити в себе, не боятися, тому що я коли от йшла, думала, що я не справлюся. Я ж кажу, з математикою не дуже дружу, але дуже було сильне бажання розібратися в собі. Не так заробіток, як бажання зрозуміти себе. Тому йти вперед, Світлана допоможе, і, звичайно, інші учасники допоможуть. В будь-якому випадку це є два таких великих плюса. По-перше, що і людина зможе внутрішньо себе знати свої ключові моменти і свої проблеми, свої плюс-мінус, з чим потрібно працювати, з чим потрібно, можливо, трошки м'якше ставитися, не так гостро, і відповідно до інших людей. Я от, наприклад, вже після цього зовсім по-іншому веду відносини з іншими людьми, тому що я вже розумію їхні сторони і вже знаєш, що ця людина, ну, неможлива, просто вона така є, і ти не можеш нічого змінити в цьому. І ти можеш тільки якось старатися допомогти, і так, щоб вона навіть цього не дізналась. І кажу, тому всім бажаю, щоб вони не боялися, йшли вперед. Якщо є дуже великий інтерес, бажання, то тільки, як то кажуть, вперед. Да. І це допоможе і для себе, і на майбутнє, і так як можливо ще заробити на цьому. Підзаробити, чи заробити, чи вийти на основний заробіток, тому що зараз багато людей шукають собі роботу додаткову. Але хочу звернути увагу, що от, так як я, то більше, ну, скажімо так, підзаробіток шукала вже по інтересам, щоб воно було глибше до душі, тому що коли людина це розуміє, вона йде, як то кажуть, від душі, то вона відповідно буде допомагати людям. Не чисто на механічному процесі. Щоб, ну, у мене така, скажімо, не нашкодити іншим, щоб от девіз, щоб це йшло, да, з метою допомоги, з метою направлення в правильному напрямку. Тому я ж кажу, багато є нумерологів, які розказують, а ти розумієш, що воно щось не то, щось неправильно. І якась недовіра виходить до них. І ти думаєш, ну, але ж він все-таки ж майстер своєї справи. І починаєш підсвідомо все-таки думати, вірити. І тут можливо бути такі моменти, що неправильна людина може себе розцінювати ось так. Дякую, Наталія. Дякую за час, за ваші відповіді. Чекаємо вас на наших нових курсах. Також хочу сказати, що дуже радий, що ви дуже швидко реально закінчили. У вас ще є в запасі час. Вітаю вас успішним проходженням програми і на все добре, гарного вам дня. Дякую, до побачення. До побачення.